Пані та панове, ми з великим задоволенням запрошуємо усіх вас до перипетій Лектор Ніж. Advantis, маючи 10 пунктів, хоче нас донати Інтелія за такими показниками. Зараз перевага на боці Трилета у цьому епізоді. Удар! 1-0! Павло Гавло забиває! Як же ж незграбно зіграли у захисті зелено-чорні. М'яч під контролем у гравців в зелено-чорних тонах. Дальня стійка відкрита, але передача під удар Моночко по центру. Черковський, Білоус на Катерезі. М'яч під контролем у Коснія. Хороший розіграш. Вільгаш, Рошак, рикошет. Хронометристий арбітр. Хмурич! Перед собою Черковський відбиває кулю. Набирає кіт Павло Гавло. Удар повз ворот. Як же ж незграбно зараз Ігор Моночко виконав передачу, але неабияк пощастило, що відвоювали кулю зелено-чорні. Хмурич! Його удар заблоков. Можливо, варто би було змінити трішки четвірки, дати можливість зіграти Ігорю Моночкову у цьому квартеті. Удар! Гол! Олег Вільгаш під ближню стійку. У нас паритет 1-1. Браво, Олег Вільгаш. Атак. Скидкова не пройшла. Там Андрухів лівою над воротами. Переведення праворуч. Загубили Кваснія. Той стріляє, який сейв Ігоря Черковського. Ось така справжня традиція тепер у Рошака. А Реал у ці секунди грає проти РБ Лейпциг. Ігор чудово грає проти Федоренка. Може прострілити лівою ногою. Серія рикошетів. Без. Повертається команди на ігрові. 20 хвилин очікують нас попереду. Василь Андрухів разом із своїми одноклубниками поки що виглядає досить симпатично. Виконує передачу. Коваль не забиває. Терезів під опічним Віталія Багряка. І Ордицький, Андрій Квасні, Мар'ян Рошак та Олег Вільгаш. Така четвірка. Віталій Багряк, аби регулярно змінювались. Вільгаш! 2-1. Олег оформлює дубль. Чудова гра на випередження від Олега Вільгаша. Браво. Ігровому вечорі. Адже ПАМ теж лідерував швидою на Ігоря П'ятничку. Той обіграв дуже легко Ілю Білоуса. Жарков відмінно в кромку. Атакує і надалі колективу помаранчевих тонах. Вихідиш навіть. Гол! 2-2! Чар Студіо! Чудово грає у цьому епізоді. Там є новачки, на яких розраховують, зокрема, Михайло Юрчишин та Андрій Бернацький. Гол! Ігор Моночков, тут же ж 3-2 у відповідь. Ось справжній 3. Не проходить. Чекає підкріплення Ілля Білоус. Піднімає голову, пробиває середньої дистанції. Але також не помітив я у рішенні Терлецького правильної думки. Удар! Який момент у Андрія Федоренка! Продовження своєї участі у звітному протистоянні. Удар по воротах! Який момент у Ігоря Моночку! Відкривається Дицький. Простріл! Який сейв! Дицький! Гол! 4-2! А Ігор Дицький робить свою справу. Команда Advantis немов воскреша. З обох ніг. Пусті ворота. Моночков за комірець. І це гол. Оформлює дубль Ігор Моночков. 5-2. Ну а чи не час взяти тайм-аут? Слав Давидко. Павло Чорний був дещо іншим. Дицький чудово зіграв. Виконує удар. На жаль, не вдається Андрію Кваснюк. Іде вперед. Правим флангом команда у зелених футболках. Удар Квасні! На висоті Ігор Черковський близько атакують. Помаранчеву біль. Федоренко, його удар, гол! 5-3! Чудова гра від Андрія, ось яскраво вийшовши на побачення. Павло
але віримо в те, що кожен повернеться додому до комендантської години. Передача Терлецький у підкаті не забиває. Вичерпливо відкоментував Олегчук, не збережіть один одного. До зустрічі у п'ятницю.